Аландські острови – архіпелаг у Балтійському морі, що на правах автономії входить до складу Фінляндії. Говорять тут шведською – це єдина офіційна мова аландів, адже більшість населення – фінські шведи. А ще острови мають особливий демілітаризований статус. Тут немає військових частин чи баз та призову в армію. Ба більше, місцевим жителям заборонено навіть зберігати та носити при собі вогнепальну зброю. Виняток – поліція. Своїм нейтральним демілітаризованим статусом Аландські острови користувалися більше століття. І питання, потрібен він чи ні, у місцевих навіть не виникало. Аж поки Росія не розв'язала війну проти України. І як наслідок Фінляндія разом із Швецією заявили, що йдуть у НАТО. Вбивці, забирайтеся геть з України. З такими плакатами та українськими прапорами політично активні жителі Аландів приходять до стін російського консульства. Серед протестувальників переважна більшість готові відмовитися від нейтрального статусу і поміняти його на більш надійний захист. Так, Аланди є демілітаризованими вже багато років, і це робить нас унікальними, але напад на Україну і війна змушують нас інакше подивитися на цей статус. Ми тут, щоб висловити ненависть до вбивчого режиму, який розпочав війну в Україні. Не забувайте, ми живемо у Фінляндії, у нас кордон з Росією довжиною 1300 кілометрів. І якщо вони захочуть щось заподіяти, ми станемо стратегічно важливою територією. Таких, як Торгні та Мосси, на островах меншість. Більшість жителів Аландів не хочуть відмовлятися від спеціального статусу. Я думаю, що люди почуваються в безпеці. У разі чого фінські військові будуть тут за 2 години. Врешті-решт є розвідка, є берегова охорона. Схожа позиція і у місцевої влади. Президент та міністр закордонних справ Фінляндії дали чітко зрозуміти, що у разі приєднання країни до НАТО не виникне жодних проблем з особливим статусом Аландських островів. Проблеми вже бачать експерти з безпеки. Демілітаризовані Аланди після вступу Фінляндії до НАТО стануть її ахіллесовою п'ятою. І цим, якщо захоче, зможе скористатися Росія. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».